центральний проспект міста. Давайте уявимо, що ми по ньому прогулюємося, що з'їли, і у нас залишилася обгортка. І де ми знайдемо місце, куди її зможемо викинути. Найближча урна знайшлася майже через дві трамвайні зупинки. Таким чином, відстань між сусідніми урнами склала трохи менше кілометра. Головний санітарний лікар області Андрій Кондратєв вважає це порушенням норм. Сміттєзбірники мають стояти набагато частіше. Є чітка норма діючих санітарних правил, які регламентують расстояние между урнами на пешеходных улицах от 10 до 40 метров. На том участке, по которому мы проходим, расстояние количества урн должно составлять не менее 10. Не менше 10 урн – це лише на ділянці між перехрестями, тобто в межах одного кварталу. У департаменті комунального господарства їхню відсутність пояснюють заходами безпеки. 3 роки тому стався вибух. Пристрій заклали саме в урну, тож сміттєзбірники прибрали. Згодом їх начебто повернули, але про цю ділянку чомусь забули. Этот участок випав був із виду, но ми це зараз ліквідуємо і все доставимо. То, что он выпал из виду, это вы считаете своей недоработкой? Конечно, считаем недоработкой, но ежедневно ходят уборщики случайного мусора, то есть как бы наши коммунальные службы, которые убирают мусор. До дня міста, а це у вересні, недолік обіцяють виправити. На проспекті буде реконструкція, а потім і встановлять урни. Щоправда, через кожні 50 метрів. Сергій Філіпов, Володимир Позняк, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.